Wasze Wysokie Preosvященstwo, Otcze Arcybiskupe Mieczysławie, drugi Otcze Preposite, Otcze Józefe, drugi Otcze Rektore, разом з усіма священниками, вихователями, братами нашими діаконами, семинаристами, дорогі отче декани Галицького деканату, дорогі отче канцлери, разом з усіма священниками з Курії, дорогі брати францисканці, отче Міхали, настоятелі місцевої спільноти тут в Більшівцях, дорогі сестри з різних згромаджень, улюблені в Христі, брати і сестри. Переживаючи сьогодні цю урочистість стрітання Господнього, так можна сказати, що це є урочистість. І ми її переживаємо урочисто, тому що відбуваємо це паломництво. Чуємо слова Євангелія від Луки, яке завершує розповідь про народження Ісуса Христа. Маємо ще сьогодні останню таку можливість, щоб бути біля вертепу, щоб переживати цю таємницю. І бачимо, що Лука якби хоче нас впровадити в дуже таку конкретну подію народження Ісуса. Що сталося з Ісусом за законом на восьмий день і на сороковий? Власне, цей сьогоднішній день. Восьмий день є днем обрізання. Так Ісус був формально прийнятий до насліддя обітниці Авраама. Тепер Він також і в правовому полі належить до народу Ізраїля. Апостол Павло натякає на цю подію, коли в посланні до Галатів пише так. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Власне, на цей 40-й день припадають три такі події, які прозвучали в сьогоднішньому Євангелії. Перше – це є очищення Марії. Друге – це відкуплення первородного дитяти Ісуса через приписану законом жертву. І третє – це представлення Ісуса у храмі. Улюблені в Христі, брати і сестри, хочу звернути нашу увагу сьогодні на ці три важливі елементи сьогоднішньої урочистості, тому що вони є важливим знаком для нас, коли збираємось в цьому нашому архідіцезіальному санктуарі, щоб подякувати Богові за цей рік молитви про покликання, а також і подякувати Богові за наше покликання. Перший знак, який нам сьогодні Бог дає, власне, через очищення Марії. У книзі Левіт встановлено, що жінка після народження хлопчика є нечистою 7 днів. Тобто, включно із, вона виключена із будь-якого такого релігійного життя. Але ще після цього 33 дні вона була змушена перебувати вдома. І тільки на 40-й день вона могла прийти, щоб очиститися в повні. Бачимо, що Марія приходить до Єрусалиму разом з дитятком Ісус і обручником святим Йосифом. Приходить власне в цей 40-й день, щоб скласти цю пожертву, щоб очиститись так, як передбачало це право. І бачимо, що Марія, як звучить це в Євангелії, разом з Йосифом і новонародженим Ісусом належить до цього бідного Ізраїля. Хочу це підкреслити сьогодні. Вони були представниками цього убогого Ізраїля. Це для нас дуже важливе сьогодні, щоб ми себе дотожнили, власне, з тим бідним народом Божим. Щоб ми себе не вважали якоюсь елітою, чи якимись іншими, чи більшими, чи кращими. Папа Бенедикт XVI, континуючи розважання, власне, над цією сценою приходу Марії
Йосифа і новонародженого дитятка каже, що церква в консекрації Богу посвячених і священників бачить продовження атмосфери убогої родини з Назарету. Ми прибули сьогодні до цього санктуарію, щоб дякувати Богові за дар покликання. Може, це і є для нас можливість, щоб похилитися над своїм покликанням, щоб, кажучи словами святого Йоанна Павла II, побачити в цьому покликанні дар і таємницю, яку потрібно постійно відкривати. Святий Павло в першому посланні до Коринтян так нам пише: «Погляньте, брати, на звання чи покликання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. Незначне світу та погорчене Бог вибрав, і того не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не вичалося перед Богом. Тож через нього ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога, і оправданням, і освяченням, і відкупленням, що було, як написано: хто хвалиться, нехай хвалиться у Господі». Марії не потрібно було очищуватися від народження Ісуса. Це народження приносить очищення світу і нам, особам Богопосвяченим і вибраним, покликаним до священницького життя. Може, сьогодні Бог хоче, щоб ми також і через це паломництво, в цю урочистість, на завершення цього року молитви про покликання, просили за заступництвом Пресвятої Діви Марії тут, в Більшівцях, щоб Бог нас очистив від егоїзму, егоцентризму, матеріалізму, консумпціонізму, нарцизму, націоналізму. Можна ще продовжувати ці ізми, але кожен з нас має, думаю, ж сам від себе щось сказати. І це варто зробити сьогодні. Друга подія, про яку йдеться, є відкуплення первородного, який є безумовно власністю Бога. З тою метою теж і Марія разом з Йосифом приносять дитятко до Єрусалимського храму. Ціна відкуплення становить 5 шекелів і могла бути сплачена будь-якому священникові в цілій країні. Лука спочатку виразно цитує правові умови щодо первородного. Кожний хлопець первородний буде посвячений, якщо дослідно сказати сучасною нашою мовою, належить тебе Господеві. Особливе у розповіді полягає в тому, що він говорить не про відкуплення Ісуса, а про третю подію, про представлення Ісуса в храмі. Тобто можемо, виходячи з Євангелія від Луки, вже сьогодні побачити, що так насправді Ісус не був відкуплений. Тобто ця дитина, вона не була відкуплена і повернена на батька, але навпаки, в храмі особисто Йосиф і Марія передають Ісуса Богові, цілком, повністю йому віддають. Саме це перше ведення Ісуса в храм є важливим як місце події. Тут, у місці зустрічі між Богом і його народом, замість повернення первородного відбувається повноцінне віддання і присвячення Ісуса Богові, його Отцеві. Це є серце, дорогі брати і сестри, нашого покликання. І це важливо, щоб ми собі сьогодні це дуже міцно взяли до такого розважання і переживання свого покликання. Євангелія від Івана нам говорить: не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід,
A i se, щоб ви тільки просили в Отця в моє ім'я, Він дав вам. Варто собі сьогодні поставити таке питання в серці, який плід приносить сьогодні моє життя, який плід сьогодні приносить моє покликання, яке сьогодні є свідоцтво мого життя. Це є, думаю, що таке питання, які можна собі ставити кожного дня, але особливо зараз. Думаю, що і час є відповідний, і місце. Так як Ісус на руках своїх батьків, так само і ми сьогодні можемо, перебуваючи в цьому нашому архідиецезіальному санктуарії, можемо це питання пережити по-іншому. Варто подивитись зараз, відповідаючи на це питання, на пророка Симеона. Тому що він теж є для нас знаком. І Лука каже, що є такі три, якби його особливі якісь такі риси, які нам варто сьогодні відчитати наново. Він є праведний, так як і говорить Слово Боже про Йосифа. Праведний – це той, який живе у Слові Божім зі Словом Бога і виконує Його волю. Думаю, що це дуже важливе для нас сьогодні зрозуміти, що цей час непростий. Час в певному значенні, коли починається переслідування церкви, християнства. Нам варто бути праведними, тобто жити зі Словом Божим, жити Словом Божим і виконувати не свою, але волю Божу. Священник, богопосвячена особа, живе зі слухання Слова Божого. Симеон є, як говорить нам Лука, побожний. Це слово сьогодні не є таке модне, дуже часто, як його вживаємо між собою в такому звичайному спілкуванні, то це трошечки так з насмішкою, бо як хтось побожний, ну то вже якийсь такий дивний. Однак слово говорить, що Симеон є побожний. Він живе в особливому пожертвуванні себе Богові. Це цікаво, що побожність, власне, що особливо себе жертвує Богові. Він внутрішньо близький до храму, живе у зустрічі, в постійній зустрічі з Богом. Симеон має багатство духовного життя. Брати і сестри, це є, думаю, що дуже глибокі знаки, які Бог нам дає сьогодні, до яких запрошує, які кожен з нас відчуває, прагне, а може не завжди життя впроваджує. І третя риса, яку нам Бог відкриває через Симеона, Симеон очікує утіхи Ізраїля. Він живе в постійному очікуванні спасенного прийдешнього. Слово утіха, якщо читаємо його грецькою мовою «параклісіс», звучить Йованове слово про Святого Духа. Він є параклет, Бог утішити. Тобто, парафразуючи, можемо сказати, що Симеон живе постійною надією, очікуванням. Це є дуже знак для нас. Може, сьогодні найбільшою такою формою свідоцтва, яка заохочує до життя богопосвяченого, до священства, коли люди бачать, особливо молодь в нас, цю надію. Цей погляд в майбутнє. Життя – це майбутнє. І Симеон є таким виразним знаком цього, що сьогодні нам потрібне. Симеон бере спочатку на руки дитя Ісус і славить Бога словами. Нині, владико, можеш відпустити слугу свого за своїм словом у мирі. А після слів радості, через те, що побачив дитину, пророкує про хрест. І тут, якби, глибший сенс нашого покликання. Ось цей поставлений на падіння, для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя. Брати і сестри, це є
наша тотожність бути знаком протиріччя, бути світлом цього світу, бути тими, які вказують своїм життям на присутність Бога. Думаю, що варто тут сказати, особливо дивлячись цю чудотворну ікону Пресвятої Діви Марії, про святого Йоанна Павла ІІ. Це мотто його понтифікату. «Totus tuus» – цілий твій. Воно показує, що святий Йоанн Павло ІІ повністю все своє життя, своє служіння, цілу церкву завіряє Богові через Марію. І сьогодні, коли ми тут є зібрані, може, власне, ці слова є дуже актуальні, які Бог промовляє через уста Симеона. «Дай тобі самі меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Бог є любов, і цю любов кожен з нас досвідчив, чи постійно досвідчує, але й любов можна зненавидіти, якщо вона вимагає переступити через себе самого. Пророцтво світла, яке звучить з уст Симеона, провадить нас до Христа, до страждання, до любові, коли треба відректись від себе. Ці слова з Євангелія від Луки: якщо хтось хоче йти за мною, хай зречеться самого себе і слідує за мною. На завершення, так як звучить в сьогоднішньому Євангелії, поруч з Симеоном виступає пророчиця Анна. Вона є відображенням душі, яку Бог хоче в нас бачити, чистої, такої безгрішної, яка постійно перебуває перед ним вночі і вдень, в пості і в молитві. Думаю, що ці риси, які Бог нам об'являє через Анну, це є образ людини духовного життя. Образ, де людина є храмом Святого Духа, а храм є її домом. Вона живе з Богом і для Бога. Вона прославляє Бога, не нарікає, але прославляє. Брати і сестри, на завершення цього року молитов про покликання, може, ми сподівалися більших результатів, може, мали більші очікування, може, це є знак для нас, що потрібно більше молитися, більше довіряти Йому, більше будувати наше свідоцтво, власне, на духовному житті. Думаю, що те, що важливе, щоб ми, виїжджаючи звідси, з цього санктуарію, так як це хлоп'я після цього представлення у Єрусалимському храмі, щоб ми росли і міцю, і сповнювалися мудрістю. І Божа благодать, щоб була над нами. Амінь.